Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу невеличку, але дорогоцінну моєму серцю колекцію раритетних наборчиків. Я нарахувала всього лише 29, але я їх збирала протягом 2 років. Знаю, що за 2 роки дівчата збирають величезні короби, але в мене не стоїть мета скупити всі раритети. Я хочу мати у себе лише набори своєї мрії. Наборчики, від яких тремтить моє серденько. Все, що я вам сьогодні покажу, купувала лише в 3 магазинчиках. Всі посилання, звісно, будуть під відео, але зараз в декількох словах я хочу про них розказати. Отже, перший магазинчик, в ньому я придбала більшість своїх наборів, а також журналів та книг. Це Magic Box Dimensions, я гадаю, ви його всі знаєте. Марина, власниця цього магазинчика, справжня фея. Протягом цих 2 років вона здійснила купу моїх бажань. Я їй за це безмежно вдячна. Другий магазинчик з'явився в моєму вишивальному житті не так давно. Це X-Stitch Garage Sale. Власниця Вікторія, дуже приємна дівчина. На жаль, тільки асортимент оновлюється не так швидко, як хотілося б, але я щиро їй бажаю розвитку та багатьох задоволених клієнтів. І нарешті третій. Це магазинчик нашої Галочки Агеєвої. Називається «Рукодільні смаколики». Галина зовсім недавно його відкрила, але декілька перлинок я собі вже знайшла завдяки їй. Галині я також бажаю розвитку, процвітання та натхнення. Отже, хвилина реклами майнула. Давайте я вам покажу свої скарби. Отже, покажу вам спочатку маленькі. Їх я отримала бонусом за замовлення. Перший – це наборчик Cross My Heart. Ось такий Санта. Крутезний просто. І в наборчик входить усе для того, щоб зробити цей пінкіп. Мені здається, тільки нема тканини на зворотню сторону, а шнур, бачите, поролончик, усе є. І цей наборчик, я гадаю, що до Нового року обов'язково вишию. Це мені дарувала Мариночка за моє замовлення. Далі подаруночок від Вікторії. Тут у нас Аїда, ниточки і рожевий папір для оформлення такої листівочки. Неодмінно її вишию для своєї донечки. Далі від Вікторії у мене є ось такий напівнабір. Напівнабір, тому що тут лише схема, давайте вам покажу, та заготівка для подушки. Схеми вам показувати не буду. Ось така буде подушка. І тут є заготівка, вже готова, пошита подушка. Ну, що може бути краще для мене? Це взагалі тільки треба вишити і все. Ну, ниточки треба свої, але хіба мені це завадить? Я взагалі-то хотіла цим літом розпочати цю подушку, але стільки ж в мене багато процесів, що, мабуть, відкладу вже на наступний рік таку красу. Далі один наборчик у мене від Titan Needle Craft. Це моє останнє придбання у нашої Галочки. І подивіться, який це шикарний гусь буде. Тут нерахунковий хрест, тобто хрестики нанесені на основу. Тут, до речі, вже вони
трохи збліднули, тому треба якомога швидше його вишити. Треба до цього нового року теж взятися за цей процес, бо краса буде неймовірна. Окрім хрестиків, тут ще бачуть стебельний шовчик, лейзі-дейзі. Тобто розкішний буде гусачок. Далі, один наборчик в мене є Believe Always. Це від Лорі Бірмінгем. Наборчик в мене єдиний, але я ще купувала схожу стрічку для вишивки. Зараз я вам покажу все. Ось тут стрічка в нас чорного кольору для цього сантика. Отакий белпул, вже пофарбований в золотий кольор. Та пак з бісером. Тобто тут є все для того, щоб у нас був ось такий от сантик. Але я ще в магазині рукодільниця придбала ось таку стрічку. Ви всі знаєте, дизайн на червоній стрічці також санти від Лорі Бірмінгем. Він дуже крутезний теж. І також мені пощастило придбати також в магазині рукодільниця ось таку стрічку від Вічолд, таку кольору льону. На ній можна як санту від Лорі Бірмінгем вишити, так і ще відомий дизайн від Джим Шор. Забула, як називається, але ви зрозуміли, там тикви. Harvest Trio, щось таке. Наче. Отже, ось такі в мене стрічки ще є. Я їх вам показала лише для того, щоб озвучити свої плани з приводу ось таких от сантиків. Далі. В мене є два наборчики від Пірміна. Один ось такий маленький. Він вже йде з ось таким підвісом. Він пластиковий. Але виглядає дуже класно. Теж маленький, можна дуже швидко вишити, розбавити свої каври ось такою вишивкою невеличкою для того, щоб і відпочити, і отримати щось цікавеньке. І другий набір від Пермін – це справжня розкіш. Цей наборчик був моєю давньою мрією. Як тільки я його побачила у Мариночки Magic Box Dimensions. Ой, я тут же натиснула кнопку забронювати і сподівалася, що встигну. Встигла, ура! У Марини, до речі, я навчилася справжньому полюванню за наборами. Бо у неї усе розкуповують як горячі пиріжки. А коли з'являється щось подібне, то тут треба дуже швидку реакцію мати, щоб купити. Але, як бачите, мені пощастило. Це вишивка на чорній канві. Тут у нас Аїда 18. І розмір, дівчатка, увага, 62 на 45 сантиметрів. Тобто це буде в мене черговий ковер. Тому я не кваплюсь його розпочинати. Треба свої коври позавершувати. Ой, подивіться, яка кольорова гамма. Це просто щось неймовірне. Крутезний-крутезний набір. Далі. Один набір у мене від Терези Венслер. Це ось такий белпул неймовірної краси.
Дуже рідко його вишивають, на жаль. З превеликою радістю почну його наступним роком. Бо в мене вже і підвіс є, белпул, ось такі ниточки. До речі, тут рівномірна основа та є тканина для зворотньої сторони нашого белпула. А підвіс в мене я купувала в антикварному магазинчику давним-давно, коли ще планувала інший белпул вишивати. Ось такий. От дуже красивий бронзовий підвіс в мене під цей дизайн. Це буде щось неймовірне, і мені дуже хочеться його вишити. Далі. Також лише два наборчика у мене від Needle Treasures. Але Needle Treasures мені дуже подобається. Ще декілька дизайнів мені хочеться мати в колекції. Перший, який в мене є, це ось такий чарівний кролик. До речі, хто на моєму каналі давно знає, що я колись починала вишивати цей дизайн підбором на українській рівномірній тканині. Але мені зустрівся цей набір, і я не змогла втриматись і купила набір, щоб зробити рестарт. Тому що я починала на білій основі, а в наборі іде кремова аїда, і мені здається, що на кремовій аїді буде набагато краще виглядати. Я навіть замінювати не буду. Подивіться, яка краса. Хоча тут і не повна зашивка, але я все ж таки буду вишивати цей дизайн на рідній аїді. Сонечко нам заважає роздивитися. Така дівчинка тут. І кіт в нас такий гарний сидить. Аїда 14. І розмір буде 41 на 30. Другий наборчик від Needle Treasures. Це також моя справжня вдача. Бо коли він з'явився у Марини, бажаючих було багато. Але я встигла перша. І ось таке в мене щастя, дівчатка. Цей дизайн – це просто щось дивовижне. Подивіться, який він деталізований. Тут можна роздивлятися нескінченно. Мені подобається в ньому все. Навіть, бачите, паспарту вишивається. Взагалі у Needle Treasures дуже класні дизайни. Подивіться, яка ніжнятинка зі зворотнього боку. Це ці ниточки. Це щось. Перейдемо до іншого виробника. І зараз я вам покажу наборчики від Кандамар Дизайн. В мене їх всього лише 4. Перший – це наборчик літній, ніжний, дуже красивий. Він невеличкий, він має одразу рамочку і паспарту. Зараз покажу вам. Подивіться, яке паспарту. Заради нього я і купила цей набір, бо він справді чарівний. Ці трояндочки – це щось. Трояндочки на паспорту, трояндочки у нас будуть вишиватися. Рама тут пластикова, але виглядає вона досить гарно. Також хотіла цим літом розпочати, але все ж таки втрималась, хоч це і було важко. А цей котик – це у Галі. Я купувала, коли вона тільки-тільки відкрила свій магазинчик. І цього котика вона, можна сказати, не продавала, а віддавала в хороші руки. Бо ціна там була така, що можна сказати, що я його отримала даром. Тут у нас нанесений фон. Ниточок мало, бо й вишивки тут небагато. Тому мені дуже хочеться взяти його восени.
Щоб вишити, тут і кольори такі осінні. Мені здається, що цей процес додасть мені якоїсь атмосферності та затишку. Ще не було в мене досвіду, щоб вишивати на такій основі. Це буде вперше, і мені дуже цікаво, що воно вийде. Обов'язково з вами поділюся. І ще в мене є дві подушки від Кандамар Дизайн. Одна з них – це гладь, яку я вже не боюсь. Вона мене вже не лякає зовсім. Я вже змирилася з тим, що навіть якщо не буде гладь виглядати так, як на прев'ю, все одно воно буде гарно по-своєму, але все ж таки гарно. Тому боятися цього справді не варто. Ось так виглядає набір. Тут у нас є і вовняні, і хлопкові ниточки. Бачите? І, звісно, що основа, на якій нанесен малюнок. А вовняні у нас ниточки тільки білого кольору. Ага. Тобто вовняними ниточками вишивається у нас отут наче такі мережева. А все інше звичайними хлопковими. Ну класна подушка буде. Victorian Floral Pillow. І друга подушка – це вже вишивка хрестом. Це наш улюблений хрестик. І вона не менш чарівна. Ця клітиночка віши також вишивається. Тут вона вишивається півхрестом і хрестиком. Така подушка з літнім настроєм для садової меблі. Це буде чарівно. Ми маємо в наборі аїду для вишивки і тканину для зворотньої сторони. Ось такі ниточки, які треба розбирати. І нам доведеться купити тканину лише для рюши. Бо мені обов'язково хочеться цю подушку бачити з такою рюшею. Ну, може, не така сама тканина, щоб була, але все одне. Мені здається, що рюша тут потрібна. Кандамар дизайн – це все. Далі в мене порівну наборчиків Жанлін, Dimensions і Буцила. З чого почнемо? Давайте з Буцила. Перший наборчик від Буцила, який вам хочу показати, це дизайн Барбари Бац 2000 року. Цей дизайн неймовірної краси взуття вікторіанської епохи. Це щось неймовірне. Взагалі, мені дуже подобаються розробки Барбари Бац. Вони завжди неймовірної краси. Тут 14-та Аїда. Розмір майже 28 см на 35. Аїда тут кремового кольору. І тут якийсь шнур у нас є золотого кольору. А, зрозуміла. От, бачите, ця китиця, і у неї підвіс із золотого шнура. Отак от. І в мене до цього дизайну є парний, але вже не в наборі, а у книзі. Але я вам все одно покажу, щоб ви бачили, що я хочу вишити два дизайни, і вони будуть наче пара. Ось такий в мене парний дизайн є із цієї книги «Донни Кулер». Теж дизайн Барбари Бац, як ви вже зрозуміли, але не, тут вже не взуття, а шляпки. Такі вони теж класні. Мені хочеться вишити обидва цих дизайни і колись подарувати їх для донечки, для її майбутньої гардеробної кімнати. На жаль, у моєї донечки власного житла поки що немає,
Але коли воно буде, то у неї, мабуть, будуть усі стіни завішані моїми роботами. Хоча вона поки що схиляється до гіпермінімалізму, але я сподіваюся, що з часом в неї це пройде. Далі, і від Буцили в мене є подушка. Це вже коло. Наборчик 93-го року. Називається Crazy Quilt. Чудовий дизайн, дуже цікавий. Вона буде нібито зшита із лоскутків. Хоча це все буде в нас вишивка. А тут є і Аїда, і тканина для зворотньої сторони, але це не пошита заготівка, це треба буде подушку шити самостійно. Далі. Ще два парних дизайни від Буцили. Але вже від дизайнерки Лінди Гілум. Це ось такі ведмедики. Я вам вже казала, що збираю свою колекцію ведмедиків. Поки що вона невеличка. І більшість дизайнів в мене представлені в журналах та книгах. А наборчиків з ведмедиками в мене мало. Сподіваюся, що буде більше. Бо є в бажаних дуже багато ще ведмедиків. Цей наборчик називається Friendship Bears 90-го року. Класні вони тут такі. Мені дуже подобається ось ця у капелюсі. Та взагалі вони всі цікаві. І парний дизайн. Це майже такі ж ведмедики, але вони тут на пікніку. Teddy Bears пікнік. Ось така мілота. А тут мені найбільше подобається ось цей з парасолею і комбінезон, у якого в кавунчиках. Бачите, там маленькі кавунчики на ньому намальовані. Це так мило. А тут у нас Аїда білого кольору. 14-та. А тут у нас... Ага, тут у нас... Аїда кремового кольору. Теж 14-та. І останній набір від Буцили. Це вже ось така серія зі стрічками. І це неймовірної краси чобіток. А дизайн у нас Барбара Бац. Неймовірна Барбара Бац. 95-го року цей набір. Дизайн просто розкішний. Яскраві кольори, такі дівочі, я б сказала. Наборчик, як ви бачите, входять і ниточки, і стрічки, Аїда, і тканинка для зворотньої сторони. Але вона така тоненька, мені здається, що для зворотньої сторони треба щось, не знаю, плотніше. Ну, вона зовсім як тюль світиться. Треба буде замінити на щось цікавеньке. Ось така краса в мене колись буде. Стрічками ще не вишивала. Але мені це дуже цікаво. Ну що, Dimensions або Жанлін? Давайте Dimensions. Ось такий наборчик з нанесеним фоном. Я цей дизайн, до речі, нещодавно бачила в інстаграмі, дівчинка вишивала. Ну, дуже в неї гарно вийшло. Тут у нас печатний хрест. Дівчинка це написала, що це був найжахливіший набір в її житті. Але все одно, ну, він так гарно в неї вийшов. Я готова до того, що хрестики будуть не зовсім рівні. Без цього ніяк на такій основі. Але заради цього дизайну я це
стерплю, дівчатка, бо мені він дуже подобається. Дизайнер тут Карен Ейвері. Розмір буде 36 на 36 сантиметрів. Ну, він справді чарівний. Ну, як його можна не любити? Дуже хочу його почати. Коли я позавершую свої розпочаття вже? Щоб вже були в мене якісь старти цікаві. Далі. Dimensions, але у вигляді Sunset. В мене є ось такий набір. Пташки і стрічки називається. Такий ніжний. Такий він, мені здається, весняний. От навесні саме те. Взяти такий процес в роботу. В мене останнім часом щось дуже велика любов до пташок. 91-го року дизайн. Аїда у нас кремового кольору. 14-го каунту. І дизайн буде 25 на 35. Ще один наборчик Sunset. Це моє останнє придбання, дівчата. Але це щось. Ви тільки подивіться. А я навіть не знаю, як вона, цей набір навіть не влазить у кадр. Це набір для виготовлення такої ляльки. Треба підняти камеру. Ось так от. От. Це ось така лялька, дівчата. Я її коли побачила, я одразу зрозуміла, що це ж я. Це мій портрет. Розумієте, я повинна її вишити. Вона справді схожа на мене. І тут усе. І трояндочки, і соняхи, і полоска, і клітинка. Я все це дуже люблю. Але зараз я вже не блондинка. Вирішила відростити своє натуральне волосся. Але все життя я була ось такою гарною блондинкою. Тут у нас, подивіться, справжній скарб. Тут у нас соняг є, який буде встромлятися в зачіску нашої ляльки. Ось такі вовняні ниточки, мережево. Сітка, я не сказала, що це вишивка гобеленом, але гобелен мене вже не лякає, я в цьому році його спробувала. Теж на ось такій сітці. Так, це складно буває визначитися з ділянками того чи іншого кольору, але все одно я знаю, що вийде пречудово. Сонях ось цей вишивається. Я бачу тут у центрі фрузлики будуть. Ой, ну що сказати, дуже хочу я цю ляльку. І сподіваюся, що наступним літом я її вишию, щоб зробити її фотосесію в соняхах. Буде класно. Це все ще Dimensions. Dimensions – звичайна серія. Ось такий. 92-й рік. Це такий бажаний дизайн, я вам не можу передати. Я його навіть скачала вже. Знайшла схему, скачала, хотіла вишивати його підбором. Але також у Мариночки з'явився такий неймовірний набір. Називається Castle in the Sand. Замок із піска. І ось такий замок ми можемо бачити. Він на передньому плані. Але мені сподобався цей дизайн не із-за цього замка, а із-за цього бордюру. Бордюру і ось ця парасоля. Ну, не знаю, ну це любов. Розмір роботи буде 40 на 25. 14-та Аїда Айварі. Ось такі чудові ниточки. Всі такого ніжного кольору. До речі, ні разу не бачила його вишитим. Якщо ви знаєте, кого можна подивитися,
Будь ласка, скажіть мені, я з задоволенням подивлюся на відшив. А далі вже, дівчатка, самий попсовий набор в моїй колекції, який вишивають дуже багато. І ви багато разів його бачили вишитим. Це ось така леді у шикарному капелюсі, який вишивається стрічками. Цей наборчик дуже шурудить, я його покладу. Це Old Collection, і я мріяла його розпочати саме в американській збірці. Це 96-го року в мене набір. Його, звісно, можна купити і зараз, він перевипускається, але мені гріє серце, що це раритет. Victorian Elegance. 36x46 см. Тут у нас рівномірна основа для вишивки. І це щось надзвичайне. Тому він дуже часто зустрічається вишитим. А як його оформляють, це взагалі красота. Сподіваюсь, що і в мене така краса колись буде. Ну що ж, у нас залишились наборчики тільки від Жанлін. Ось такий чарівний дизайн від Альмолін. 93-го року цей набір. Ноїв ковчег. Взагалі-то я ніколи не думала, що буду вишивати щось на релігійну тематику. Але то одне сподобалось, то інше. І тепер розумію, що так, в моїй колекції, в моїй вишивці буде присутня і така тематика, бо вона чарівна. До речі, що тут мені не подобається, так це те, що тут на титульці ми бачимо вишивку на рівномірні тканини, а у нас, та-дам, Аїда. І до того, що вона не сіра, а такого коричневого кольору, я б сказала, кава з молоком. Судячи по ниточкам, воно буде гарно і на такій основі. Але я ще, дівчат, подумаю, коли буду вишивати, замінювати чи ні. Бо справді, подивіться, яка різниця. Навіть не тому, що це Аїда, а то рівномірка, а навіть кольор інший. Бачите? Тут сірий, тут явно сірий кольор. Навіть не знаю. Це поки що дилема для мене. Далі буде видно. Ось такий наборчик Жанлін, але тут дизайн Жестоні Крік. 92-й рік. Такий тут елегантний дизайн. Ви подивіться, яка краса на чорному фоні. Мене завжди приваблюють дизайни на чорному фоні. І це я коли побачила, вирішила, що він повинен бути моїм. Однозначно. Ось така краса у нас зі зворотнього боку. Тут у нас крайнік різних кольорів. Вам його може бути і не видно, але тут і червоного кольору крайнік, і зеленого, і золотистого, тобто всякий різний. Це буде краса така, треба вишивати срочно. Далі знову у нас ведмедики. Ці чарівні ведмедики у нас від Donna Vermilion Jumpa. Це також одна з моїх улюблених дизайнерів. 94-й рік цей набір, 14-го каунта Аїда. Але його я точно не буду вишивати на Аїді. І не тому, що тут неповна зашивка, а тому, що я хочу зробити подушку. І для подушки краще підійде рівномірна тканина. Та й чверть хрестики, звісно, на ній зручніше вишивати, бо їх тут буде багато
хто вишивав вже давно вермільйон джампа, той знає, як їх тут буде багато. Ось така тут Аїда. І, до речі, наборчик в мене скритий, бо я хотіла поцупити звідси цю Аїду, бо все одно я на ній вишивати не буду. Але вона мені не підійшла за розміром для моєї задумки, тому вона поки що тут лежить. Такі вони гарнизні. Різдвяні, затишні. Ой, краса просто. Далі знову дизайн від Дони Вермільйон Джампа. І це вже ось такий ангел. Ангеліка, бачите назва. А, дизайн 30x43, величенький такий, 96-го року, і вишивається він на чорній Аїді. Бо чорний – то моя любов. Ну і взагалі дизайн просто розкішний. Ось така краса зі зворотньої сторони. Тут у нас і ниточки крейника ми можемо бачити. І сама палітра ниточок. Дуже класна. І остання вішенка в моїй колекції – також дизайн від Дони Вермільйон Джампа. Це прям справжня перлина, я б сказала, моїй колекції. Наборчик, за яким я справді полювала, і мені вдалося його урвати, інакше і не скажеш. Це ось така краса, дівчата. Це взагалі найкрасивіший дизайн, який я колись бачила. Справді, я не знаю, що може бути красивіше, ніж цей дизайн. Це різдвяна тематика, релігійна тематика, але мені це подобається надзвичайно. Розробка просто неймовірна. Ця арка, нібито вона зроблена із золота, хоча вишивається звичайними ниточками. Крейніка немає? Ні, трохи є. Трохи є, але я навіть не знаю, де він тут буде. 95-й рік дизайн. Рівномірна тканина. Блакитного кольору, неймовірної краси колір. І ось така палітра ниточок. Ну тут просто, коли дивишся, перехоплює подих. Ось такою красою я хочу завершити своє відео. О, вітерець піднявся. Ось така невеличка колекція в мене є. Звісно, що зупинятися я на цьому не буду, бо бажаному ще всього багато. І, може, наступного року я вам покажу поповнення моєї колекції. Бо купую я не часто, але сподіваюся, що за рік щось назбирається. Я вам дуже вдячна всім за перегляд. Буду рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відео. Бо я вам показала справді те, чим горю, то, чим надихаюсь. Поділіться зі мною в коментарях, які вам дизайни сподобались. Може, ви якийсь дизайн маєте такий самий, як і у мене. Може, навіть колись будемо вишивати його разом. В будь-якому випадку, з великим задоволенням я з вами поспілкуюсь в коментарях. Бажаю всім чудового настрою, миру та скорішої перемоги. До побачення!